Доброго вечора нашим слухачам та глядачам. Сьогодні в нас дуже цікавий гість. У нас інтерв'ю з Ігорем Балинським, медіаекспертом, доцентом, викладачем кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю університету Короля Данила. Все правильно, так? Так, є таке. Кандидат соціальних комунікацій, і Ігор Балінський був співорганізатором Львовського медіафоруму у 2012-2018 роках. Ну, я знайшов саме ці дати. Зараз я працюю. Ну, я фактично є аналітик-дослідник Львівського медіафоруму і ментор цієї організації. Так, тема нашої бесіди сьогодні – це, власне кажучи, російська пропаганда. Ми кожен день зустрічаємо прояви цієї пропаганди як в класичних медіа, так і в соціальних мережах, тому що соціальні мережі зараз являються чи не найбільшим джерелом інформації для більшості сучасних людей. В зв'язку з цим моє перше питання – це які рівні, які види російської пропаганди ми, як споживачі інформації, зустрічаємо найчастіше, і як цю пропаганду взагалі ідентифікувати, якщо справа йдеться, власне кажучи, в соціальних мереж. Так, Станіславе, ще раз вітаю. Ну, дивіться, це питання насправді є одне з найскладніших зараз, та, коли ми говоримо про інформаційний вимір російсько-української війни, тому що виявлені протидія російській пропаганді, зокрема та, яка поширюється через соцмережі, є однією з найскладніших. Давайте почнемо з того, що ну, якби є питання природи російської пропаганди та її ефективності. І ми дуже часто, ну, взагалі людина сучасна, вона має так звану коротку пам'ять. Та те, що сьогодні працює як російська пропаганда, інколи ми називаємо її, що вона схожа на спрута, та, тобто своїми щупальцями вона проникає в різні речі. Це є достатньо логічне продовження цієї пропагандистсько-розвідувальної роботи, яка велася спецслужбами ще Радянського Союзу. Свого часу, якби Тімоті Снайдер, відомий американський історик, публічний інтелектуал, робив паралелі, порівнював те, що зараз відбувається з боку путінських каналів пропаганди, і те, що було в Радянському Союзі. Та? І от декілька речей, які я собі зафіксував, які з моєї точки зору є дуже показовими і дуже яскравими, та дивіться, ми говоримо про тотальну пропаганду по 21 столітті, яка з якою стикається не лише Україна, а весь світ, про російську пропаганду. Аналогічна історія мала місце, скажімо, в 1930-ті роки. Та пам'ятаємо класичний кейс Волтера Дюранті та журналіста Нью-Йорк Таймс, який був одним з легітимізаторів режиму Йосипа Сталіна. Тобто оця тотальність пропаганди, вона є характерна для Радянського Союзу і сучасної путінської Росії як спадкоємниці. Друга річ, та це те, що було характерно зараз, є це репресії проти інакомислячих. Ми говоримо про медійну сферу, ми говоримо про аналогії, які були в 20 столітті, в 21-му. Підкупку представників Заходу, зокрема, ми говоримо про достатньо яскравих особистостей, там ми говоримо і про корисних ідіотів, ми говоримо про людей, які працюють за гроші. Та відпрацьовані маркери і інструменти поширення, інструменти дії. Ну, сучасна зернова криза, яку спровокувала Росія, вона до певної міри є значно глобальнішою, ніж український голодомор в 30-ті роки. Тобто, якщо ми подивимося на цю природу, ми говоримо про те, що сучасна російська пропаганда за великим рахунком є просто технологічним продовженням того напрямку пропаганди, який вівся спецслужбами Радянського Союзу, дипломатичним корпусом Радянського Союзу. І коли я говорю про технологічність, я говорю насамперед про сучасні канали і можливості потрапляння пропаганди до адресної, до аудиторії, до адресних груп споживачів того контенту. І в тому контексті соцмережі на сьогодні виявилися найзручнішим середовищем для поширення. Я би навіть говорив не стільки про соцмережі, тому що історія з соцмережами, вона має ще певні фільтри, має певний вплив, тому що ви можете звертатися, я не знаю, там до Цукерберга і говорити, апелювати про те, що там Фейсбук став джерелом поширення пропаганди, там наративів ненависті і так далі, і вони хочеш не хочеш будуть реагувати. Я би говорив про набагато глибшу проблему. Це робота російської пропаганди через месенджери. Та в першу чергу, якщо ми беремо український простір, це Телеграм і Вайбер. Та
Тобто це не контрольовані потоки інформації, це можливість маніпулювання, це ну, фактично відсутність перевірки, верифікувати джерела інформації. Тому на сьогодні це є одним з ключових викликів, які є ну, не лише там в контексті України, зважаючи на ситуацію війни. Загалом це є один з ключових викликів для експертної медійної спільноти, коли ми говоримо про канали, швидкість, обсяги поширення російської пропаганди. І насправді ситуація не апелюємо до соцмереж, та тому що ми не маємо якби і месенджерів, ми не маємо чітких механізмів регулювання цих всіх речей. Але повірте мені, дослідження, яке проводив Львівський медіафорум, показує, що неосвідомлене поширення наративів російської пропаганди, зокрема антиукраїнських, є типове для значної частини західних медіа, принаймні в тих країнах, де ми проводили дослідження, а серед них це і Німеччина, і Італія, Латвія, Угорщина, як окремий кейс в цій ситуації, і Франція. Та? Тобто це поки що одне з найскладніших завдань, в який спосіб ми можемо протистояти, що можна робити і чи можуть, це вже ну, якби, питання у відповідь на ваше питання, чи можуть медіа ну, до певної міри виробити інструменти, механізми, в який спосіб дезавоювати цю пропаганду, в який спосіб ну, працювати за аудиторією. І це ще складніше питання є, тому що ну, ми маємо ситуацію, коли аудиторія якісних, але класичних медіа, не має значення, телебачення, радіо, чи онлайн-видання на сьогодні є суттєво меншою і значно поступається у впливі аудиторії, яка перебуває в соцмережах, яка не критично сприймає інформацію. Тому це виклики, це питання, на які поки що чіткої відповіді немає. І ці речі, які відбуваються, ці середовища, які намагаються протидіяти російській пропаганді, вони поки що, я би не сказав, що ця робота є надзвичайно результативною, але принаймні вона ведеться. Дякую. А якщо ми будемо говорити все ж таки про останні роки, тому що, звичайно, що пропаганда, російська пропаганда, вона існувала в різних вимірах в будь-який час існування цієї держави в той чи іншій формі. А якщо ми будемо говорити, ну, принаймні, про останні там 9-10 років, тобто яким чином змінилися ці так звані наративи або ідеї, або форми російської пропаганди відносно України з 2014 до 2022 року, і які нові можливо, форми виявили ви як дослідники, власне кажучи, з 24 лютого 2022 року, тобто коли війна вже перейшла від гібридної форми до відкритого військового вторгнення до України. Ну, я би говорив не про, я би точкою називав не 2014 рік, я би десь називав приблизно 2007-2008 роки, та? Тобто, власне, тоді починає формуватися, ну, теперішній порядок денний пропагандистський Кремля щодо України, ну це можна пов'язувати з так званою мюнхенською промовою Путіна. Та якщо чіткіше говорити, я би говорив напевно про моменти, коли Україна фактично втратила політичний та інформаційний вплив над Кримом в часи пізнього Віктора Ющенка, і коли Крим поступово починав ставати інформаційно, культурно, освітньо, ну частиною Росії. Та ми говоримо і про так званий університет колишнього мера Москви Лужкова, який був відкритий в Севастополі, і відповідно все, що після цього почало накочуватися. Я думаю, що оця історія з антиукраїнська історія російської пропаганди, вона десь бере початок в цей період часу. 14-й рік загострив ці всі речі. Ці наративи, вони поступово формувалися і ну і ставали якби ну, своєрідною цілісною картиною. Та тобто мова йде про ключові речі, які споживала в першу чергу російська аудиторія, та про те, що Україна не держава, це держава, яка не відбулася, що Україна є державою без минулого, Україна є штучним продуктом, штучно створеною державою з подарованими територіями. Часи після Другої світової війни, та тобто це є конструкт Радянського Союзу і, зокрема, Йосипа Сталіна,
про домінування в Україні так званої нацистської пропаганди і нацистських настроїв. Це починається з 14-го року, використовується через, зокрема, полк Азов. Це одна з фішок була російської пропаганди. І кожне загострення протистояння інформаційне чи фізичне, як це було в 14-му році, почалося в 14-му році. Українсько-російське, воно лише поглиблювало і, я би сказав, робило цю пропаганду агресивною. Важлива є річ, що ця пропаганда, вона якби мала декілька адресатів. Та я вважаю, що базовим внутрішнім адресатом це була російська аудиторія, яку було потрібно переконати, власне, в тих тезах, ну, штучності, невідповідності України як держави. Друга аудиторія це була та проросійська частина українських громадян, та які жили в ностальгії за Радянським Союзом, які були сформовані російським медійним контентом і до певної міри виховані, сформовані російською культурою, тими наративами російської культури зі всією її міфологією. І третій блок пропаганди, на кого вона була спрямована, та це було розмивання, ну, умовно кажучи, слабкої, але суб'єктності України після 14-го року у західних медіа, експертних та політичних колах. Та тобто, це насправді достатньо, це не то, що достатньо системна, це дуже системна кампанія, яка тривала і триває упродовж, ну, скажімо так, з моєї точки зору, останніх 12-15 років. Питання в тому, що усі пропагандистські кампанії, всі кампанії дезінформації, насправді їх ефективність можна поміряти, та? Тобто вони, ну, якби... А які критерії тоді? Прошу, ну, ти бачиш, ну, скажімо, в соцмережах це міряється активністю аудиторії, та ти бачиш аудиторію, ти бачиш її профіль, ти бачиш, як вона реагує, як вона коментує, і ти поступово просто можеш формувати певні групи, можеш формувати довкола цього ком'юніті і штучно підтримувати власне потрібні тобі наративи. І, ну, подивіться, навіть зараз, коли ми бачимо з вами, ну, якби інформаційно ці безпекові заходи, які проводить СБУ з виявлення російських агентів, які виступають коректорами обстрілів і так далі, серед них є, ну, достатньо освічені люди, та, тобто це колишні офіцери радянських спецслужб, це викладачі університетів, та, тобто це люди, ну, я би це називав, та, ідейними, тобто це не, умовно кажучи, жінка, яка спокусилася на декілька тисяч гривень і вважає, що вона нічого страшного не зробила, та такі випадки теж мають місце. Тому, коли ми говоримо про цей контекст, ми говоримо про те, що це можна поміряти, це можна побачити, це можна змоделювати. І, ну, принаймні з того, що ми бачимо, то що ми розмовляли з військовими експертами, в один момент склалося відчуття в російських експертів, російських аналітиків, що українське суспільство, ну, якби більш-менш дозріло до того, перепрошую, українське суспільство, частина українського суспільства дозріла більш-менш до того, аби ну, не чинити спротив на початку російської агресії, звідси і ці уявлення про захоплення Києва за 3 дні і так далі. Тобто, і мені здається, один з ключових наративів пропагандистських, який готував російське суспільство до початку війни, та це протискання тези про те, що Україна стала антиросією, тобто територією, яка повністю є маріонеткою Заходу. Це теза, яка, ну, якби дуже активно просувалася через різні канали комунікації. І мені видається, що в момент запуску цієї тези в інформаційний простір, ну, якщо широко брати, пострадянський, та є точкою, коли вже було прийнято рішення, що, ну, якби уникнути повномасштабного вторгнення Росії було неможливо. Тобто Росія була готова, тільки було питання часу. Пітер Помаранцев, британський дослідник пропаганди, та стверджує, і, ну, якби ми з ним згодні є в багатьох моментах,
що ми називаємо російською пропагандою, ну, насправді, ну, є дещо більше інше, ніж просто пропаганда, та? Тобто це певне моделювання повсякденності, яке може собі дозволити медіа прокремлівські спецслужби, технологи, за умови, коли ти маєш відповідно підготовлену аудиторію, яка є недієвою з точки зору критичного мислення чи з точки зору певної активності чи спротиву. Так? І, власне, це сталося з російським суспільством. Ну, для мене дуже добрим прикладом того, такого, я це називаю інформаційним страхом, та є емоційна реакція і відповіді росіян на опитування, які проводили певний час назад на вулицях російських міст. Журналісти там, зокрема, інколи настояще время їм вдається ці речі записати. Так? Тобто на просте питання, яким ваше ставлення є до так званої спеціальної воєнної операції, як Росія називає цю війну, та? Тобто показовими є дві речі. Та? Це перша реакція емоційна, більшість людей, яким ставлять це питання, в них на обличчі намальований є, ну, такий вираз страху, та? Тобто вони бояться про це говорити. І друга відповідь, та, як там вони люблять говорити, ви знаєте, ми не інтересуємося політикою, нам нічого про це сказати. Та? Тобто от це, ну, якби, ну, це вже аморфна поведінка, тобто поведінка, яка не передбачає реакцію, бодай реакцію емоційну, якогось спротиву, обурення, незгоди і так далі. І це достатньо показово є в цій ситуації, і тому я вважаю, що якщо ми говоримо про отих три групи аудиторії, на яку була розрахована російська пропаганда упродовж останніх 12-15 років, то, звичайно, найбільш ефективною вона виявилася внутрішньою. Я не вірю в гіпотези західних дослідників, що, мовляв, соціологічне опитування підтримки дій Путіна в Україні не відповідає дійсності. Та? Тобто ми говоримо, що там воно коливається 70-80%, та? Що, мовляв, там є приховані відповіді, вірніше, зумисно дані неправдиві відповіді, насправді рівень протестності є набагато більший. Вибачте, це так не працює. Та? Тобто це не працює в тому сенсі, що якщо в суспільстві, ну, тобто в суспільстві створено є такий образ України в російському суспільстві, що Україна не то, що не має суб'єктності, тобто до певної міри, ну, якби відбулася дегуманізація України, та? В тому сенсі, що немає емпатії, та немає емпатії, і відповідно, якщо немає емпатії, немає бажання, ну, в якийсь спосіб це зупинити, висловити протест. Та, і як виявилося, вплив російської пропаганди на українську аудиторію, скажімо так, виявився, я не хочу сказати, меншим за очікуваний. Я би сказав так, його ефект виявився значно меншим, аніж можна було очікувати, якщо робити паралелі з російським суспільством і з частиною, ну, скажімо так, проросійськи налаштованого українського суспільства. Він виявився, ну, фактично, ну, якби він швидко дуже зійшов, і, власне, через шоковий стан початку війни, обстрілів, поведінки російських військових, знищення інфраструктури і так далі, і так далі. Для мене до того часу залишається, якби, не те, що загадкою, а до певної міри, в який спосіб російській пропаганді вдається далі бути почасти ефективною, коли мова йде про роботу на західну аудиторію, та коли мова йде про роботу з, ну, цілком інтелектуально релевантними, експертними, медійними, політичними середовищами Заходу. Ну, як приклад, ми можемо говорити про Німеччину, можемо говорити про Італію, можемо говорити про Францію. Тобто там російська пропаганда має певні здобутки, і ми це бачимо хвилями сумнівів, які висловлюються щодо історії, як має завершитися ця війна і так далі, і так далі. Можна по-різному говорити, як вони досягають цієї певної ефективності, давайте я використаю такий термін, та тому що їхній вплив на західні медіа і в відповідно аудиторію, яка є
і медійною, і соцмережною, він є різний, так? Тобто є прямі, ну, якби медіа, які заснувала Росія чи фінансує Росія, так? Але є дуже багато абсолютно релевантних західних медіа, які в той чи інший спосіб не усвідомлено, але є носіями і поширювачами наративів російської пропаганди. Це набагато складніша є річ. Інколи ці редакції, ці медіа, ну, якби зі здивуванням реагують, коли ти їм надсилаєш певний звіт, репорт, і кажеш, що друзі, ну але насправді подивіться, та, тобто це ж якби повторення суцільних наративів і так далі. І вони лише в цей момент вони починають ставити собі питання, чи дійсно, чому це дійсно сталося, та чому це так відбувається. І цей процес є дуже складний і повільний, в який спосіб це можна міняти. І він дуже і зміни, повільні зміни можливі лише в тому випадку, коли є зворотня реакція з боку західного медіапростору, західного експертного середовища. Якщо вони готові побачити і визнати, що це сталося, та і зрозуміти, чому це сталося, що є причиною того, тільки тоді починаються певні зміни. На жаль, так не завжди буває. Частина цих медіа говорить, що це є. Ну, якби не пропаганда, що це є, якби стандарти журналістики. Так, і мене це, до речі, найбільше обурює оця гра в формальність. Та, тобто, ну, має бути збалансований, там мають бути два коментарі з двох сторін конфлікту. Та, і коли ми ставили питання, а чи є, там, мовно кажучи, МЗС Росії надійним джерелом інформації? Ну, ми розуміємо, що вони, якби, будуть йти свою лінію, кажуть, а навіщо ви їм даєте додатковий майданчик, ну, ретранслювати і власну пропаганду і, в принципі, інформаційну брехню, ну, тому що такими є стандарти. І, власне, ми коли робили це дослідження по п'яти країнах, одне з висновків, які ми поставили неприємні перед західними медіа, я кажу, а чи те, що ми вважаємо стандартом, чи воно є стандартами, стандартом, і, ну, якби інформаційною чесністю, достовірністю, коли ми говоримо про такого типу конфлікт, про такого типу інформаційні війни. І це, напевно, був один з перших випадків, коли ми якби спробували підважити в уявленні західної медійної спільноти, та що стандарти це не є догма, та і стандарти це не є щось. Ну, інколи мені здається, що до стандартів на Заході ставляться як до чогось такого ідеального, лабораторного. Та от в житті набагато все складніше є контекст, нюанси є набагато важливішими, аніж дотримання, ну, якби цього нібито необхідного, нібито виплатаного на Заході балансу думок. Інколи цей баланс думок не є насправді балансом. Да, я згоден з вами. Хочу ще додати з своєї точки зору, що я, ну, за фахом історик, я досліджував країни Балтії, ну, переважно в роки перебудови, але і в 2000-х роках теж я стикався з великою кількістю публікацій саме в російському сегменті інтернету або там інших мас-медіа. І, звичайно, що от ті ідеї, наративи, які стосувалися України, наприклад, що вони, що Україна не має там ідеї або там сталої державності, все це транслювалося ще раніше на країни Балтії, з тим рахунком, що, звичайно, вони мають бути у цій, так би мовити, сфері інтересів вже Російської Федерації. Ну і, звичайно, там була стандартний набір цих ідей, пов'язаних з неонацизмом, з колабораціонізмом під час Другої світової війни, з утисками російськомовної, російської меншини. Ну, переважно більшість це, звичайно, Естонія та Латвія, тому що у Литві там дещо інша ситуація. Тому ось ці ідеї, вони з'явилися, звичайно, ще на початку 2000-х років, і активно почали транслюватися десь там у 2004-му, 5-му, 6-му, 7-му роках. Ну, тобто там вже виходять навіть певні публікації такого науково-популярного кшталту і так далі, і так далі. Тобто це все було опробовано ще на країнах Балтії. І в мене таке питання. Ну, тобто, в країнах Балтії є доволі чітка і доволі жорстка позиція по контрпропаганді. Тобто, зараз ми знаємо, що там заборонено транслювання певних телеканалів, закриті певні медіа і так далі, і так далі. І це не ситуація останніх 2 років, це ситуація останніх там 2 десятиліть. Тобто, вони працювали
з контрпропагандою. А яким чином Україна працювала і працює зараз? Тобто зараз ми знаємо, що заборонена трансляція певних каналів і так далі, і так далі. Тобто яким чином Україна позиціонувала себе ось ці роки там з 2008 по 2014 рік? Чи була взагалі стратегія боротьби з цими проросійськими антиукраїнськими наративами? Чи не було чіткої навіть чіткого розуміння, що потрібно з ними боротися? Дивіться, я повернуся, Станіславе, до вашої тези про країни Балтії, та? Бо ви трішки помиляєтеся, ми були в шоці зараз від ситуації, яка формувалася в Латвії, там ми її досліджували. Насправді проблемою країн Балтії, окрім Литви, тут ви маєте рацію, ми говоримо про Естонію і Латвію, де є приблизно мовний баланс поміж російськомовним населенням і автохтонним населенням. Та? Тобто він є хиткий, але він, ну, є така історія. І дуже часто, не дуже часто, а ситуація, яка зараз є, медіа російськомовні чи тепер опозиційні, релоковані в країни Балтії, російські опозиційні медіа, це інша тема для розмови є, та? Насправді вони дуже добре використовують ліберальне законодавство, яке сформоване в Європейському Союзі. Ну, дуже простий приклад в Латвії, якщо не помиляюся, це було рік назад. Відповідно всіх норм законодавства було зареєстровано в Латвії радіостанція Радіо Рокс. До речі, дуже багато було запитань і обурень від українців, та що це був повний плагіат. От я не знаю, як та ситуація вирішилася, але Радіо Рокс подали концептуально, що це буде радіо, яке буде ретранслювати так званий російський поетичний рок. І плейлист, який вони подали, в цьому плейлисті була, ну, добра половина груп, які сьогодні підтримують політику Путіна в Україні. І це радіо отримало ліцензію на мовлення. Так? Тобто ні в кого не ринку, тому що вони юридично використали усі гнучкі можливості, які надає медіазаконодавство Європейського Союзу, зокрема Латвії. Були протести проти того всього, але формально причин в регулятора не дозволити їм працювати в ефірі не було. І таких історій є досить багато по, власне, Латвії та Естонії. Там є ситуація, ну, достатньо складна. У Латвії кількість російськомовних медіа кількісно є більшою за кількість латиськомовних медіа. Та до цього часу ми говоримо про ситуацію цього року, бо цього року ми проводили і дослідження, і експертні інтерв'ю. Це не стосовно, ну, якби ремарки на попередні речі, але ви маєте рацію. Просто історія з формуванням іміджу в Росії країн Балтії, вона так само є глибоко радянською. Та вона ж базована є і на цих всіх радянських наративах про нацистських поплічників, лісових братів в країнах Балтії, та сама історія з Західною Україною вже в українському контексті і так далі. І тобто, чи ми були готові? Ну, дивіться, ми ніколи не займалися контрпропагандою, ну, якби дезавоюванням пропаганди російської, ну, упродовж цієї незалежності. Та більше того, ну, дивіться, я свого часу мав дуже жорстку дискусію з Олексієм Мустафіним, коли він очолював телеканал СТБ. Та ми говорили про засилля в українському ефірі російського серіального контенту, абсолютно різного, та від детективного до мелодраматичного. І я ставив питання йому про те, кажу: Олексій, кажу, але якщо людина десятиліттями живе в чужому контексті, та як формується, ну, як тоді можна говорити про речі, які пов'язані з ідентичністю, якби з розрізненням, зрештою, а не накладанням, поглинанням однієї реальності поглинанням агресивнішої, ну, якби російської реальності української. Цей він вважав, що це не суттєво, бо, ну, мовляв, це легкі жанри, вони швидко забуваються, тобто вони не залишають глибокого сліду. Мені видається, що це була дуже велика помилка, зокрема українського медіапростору, який, ну, умовно кажучи, до певної міри паразитував на ретрансляції якіснішого технологічно російського контенту. Ми можемо говорити і про музику, ми можемо говорити і про кіно, ми можемо говорити про
власне, серіальний продукт. І до певної міри ми є усі винні, тобто ми усі спричинилися до того, що в один момент ми сформували уявлення в Кремлі з власної вторинності, та і ну є була, тобто країни, в якої не існує власної ідентичності. Та додайте сюди специфіку власності українського телевізійного простору. Тобто, ну, якби це достатньо була типова річ. Ну, парадокс був та, що ми, навіть якщо я не помиляюся, під час Євро 2012 та ми запрошували коментувати в Україну російських футбольних коментаторів, та які вважалися на порядок кращими, там професійнішими, цікавішими. Половина з тих людей на сьогодні підспівують і підпрацьовують на усіх масовках Кремля. Тобто, я думаю, що в такій ситуації, в пов'язаності українського бізнесу, скажімо, шоу-бізнесу на зароблянні в Росії, говорити про те, що розглядалося серйозно створення стратегії альтернативи протидії власне цій експансії інформаційно-культурній, ну, достатньо несерйозно. Ті, хто тим займався серйозно, чи про це говорив, їх називали фріками чи маргіналами, обзивали націоналістами. Тому ні. Більше того, ми не працювали з зовнішньою аудиторією. Та тобто, якщо ви трішки слідкували, досліджували, як працювала Росія, через які інструменти репрезентації себе на захід, та то, скажімо, така цікава структура, якщо не помиляюся, Россотрудничества, та тобто, яке створювало величезні активності, зокрема і в Києві, і в багатьох країнах Західної Європи, це був один з додаткових інструментів впливу і поширення російської пропаганди, попри спецслужби, посольства російські, класичний експорт російської культури за кордон і так далі, і так далі. Ми тільки зараз створили український інститут, ми тільки зараз пробуємо створювати українські офіси, українські доми за кордоном і наповнювати їх якимись автентичними репрезентаціями. Цього не було, відбувалися спорадичні фрагментарні речі, і лише війна поставила насправді перед нами, ну, дуже неприємне питання: а що ми робили усі ці 30 років? Та і чи несемо ми ну частково там чи певну вину за те, як нас приймала Росія і який імідж вона формувала нам, зокрема на Заході? Так, ви поставили дуже важливе питання, і виходячи з цього питання, моє інше питання це як регулювати медіа, тобто часи війни, під час війни, тобто, все ж таки, це заборона або свобода. Тобто, ми знаємо, що регулювати соціальні мережі, ну, Україна як держава або Україна як суспільство майже не може. Тобто, вона не може впливати на соціальні мережі. Тому, звичайно, тут ми стикаємося з парадоксом, що в внутрішньому користуванні в нас є певний продукт інформаційний, називаємо його так, офіційний, і є паралельно йому сформований інший продукт, який формується різноманітними телеграм-каналами, соціальними мережами і так далі, і так далі. З точки зору професійної, з точки зору, напевно, з точки зору фахової, тобто, як регулювати ось ці наративи, ось ці медіа під час війни, тобто, що все ж таки, на що має держава покладатися на регулювання, на заборону чи на, так би мовити, на свободу та на освіту, самоосвіту мешканців, громадян, які все ж таки самі мають розрізнити, де є пропаганда, де є істина і де є, власне кажучи, той контент, який споживати не потрібно. Я не маю відповіді чіткої на це питання. Та я вам чесно скажу, тому що насправді, ну, зазвичай такі речі, регулювання та інформаційне дозування, заборони в умовах війни, та ну, якби хотілося б опиратися на певні кейси, на певні практики, на певні аналогії, а ну, якби. Аналогія з часами Другої світової війни чи з локальними конфліктами тут є некоректною, тому я би не хотів це використовувати. Ми маємо те, що маємо, та ми діємо спорадично та наосліп, я би сказав, дуже багатьох речах. Та
Здебільшого, звичайно, діємо в найпростіший, найзручніший спосіб, та ми намагаємося, ну, обмежувати. Давайте я би так говорив, обмежувати та інформацію, дозувати її, перекривати незручні теми, незручну інформацію якимись певними медійними інформаційними кампаніями, та те, що держава обмежує доступ до певної інформації і намагається блокувати канали медіа, які є, ну, які в тій ситуації є загрозою безпеці, це є, мені видається, логічно. І я не можу сказати, що це є щось загрозливо і так далі. Але ми зараз з вами говоримо зазвичай про певні проблеми, які існують в медіапросторі, в медіасередовищі, та і ми не розуміємо, що ми можемо робити з соцмережами та з майданчиками в інтернеті. Ну, ви не можете заблокувати YouTube, та тобто ви не можете заблокувати людині доступ, я не знаю, там до каналу Шарія, для прикладу. Та ну, хіба ви заблокуєте інтернет, та, але це так само є фактично зараз неможливо. Тоді ви обмежите ці всі речі. Речі. Тобто парадокс, питання в тому, що це є продовженням, власне, тобто оця спорадичність і хаотичність, яка зараз є, вона є продовженням, власне, цих десятиліть без цієї політики системної, яка би мала інформаційну, яка би мала бути, бо, ну, на жаль, і до війни, і в умовах війни Міністерство культури та інформаційної політики не виконувало і не виконує функцію, власне, розробки належної інформаційної політики. Є низка середовищ медійних громадських організацій. До речі, до них належить і Медіафорум, Інститут масової інформації, інші дослідницькі середовища, які намагаються досліджувати ці речі, пропонувати певні варіанти, наскільки я знаю, взаємодіють з органами влади і формують певні комунікативні стратегії, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Але ми маємо парадокс, та я цей кейс дуже часто використовую. Петро Олексійович Порошенко, розуміючи, чим є пул телеканалів Віктора Медведчука, так і не спромігся знайти юридичні інструменти, аби припинити цю антиукраїнську пропаганду, яка була внутрішньою, та цей водночас за Володимира Зеленського це вирішилося, ну, якби шляхом повної заборони, дуже швидко і дуже оперативно, та. Водночас, в умовах війни і неодноразово доведено експертами, медіаекспертами, в нас фактично напівлегально, але більше легально функціонує онлайн видання «Страна». Та? Тобто воно, попри санкції, які на нього закладено, та воно до цього часу є доступним і формує дуже багато тих проросійських наративів, м'яких наративів, які заходять в українську аудиторію. Та тобто я до кінця не розумію, в який спосіб це би все мало відбуватися, і хто з органів за це відповідальний. Та тобто силові структури, чи все-таки це є урядові структури, які би мали бути, які би мали, ну, до певної міри пропонувати ці речі, ці практики, як би це мало відбуватися. Тому на сьогодні ми, кажу, діємо інтуїтивно, дуже часто наосліп, роблячи дуже багато помилок. І я не очікую, що в найближчому майбутньому ми отримаємо з вами, ну, більш-менш зважену інформаційну політику, зважену в сенсі дозволеного і забороненого, передусім, коли ми говоримо про медіапростір. Коли ми говоримо про соцмережі, я за великим рахунком не уявляю можливості регулювання чи проведення інформаційних кампаній, які би могли б завоювати в них відверту російську пропаганду, фейки і всі, що які відбуваються. Звичайно, що корінь цієї проблеми значною мірою є в невмінні, ну, тобто в рівні критичного мислення суспільства, навіть, ну, тої групи, яку ми називаємо молодь. Буквально вчора Міністерство освіти України оприлюднило, шокуючи з моєї точки зору дослідження, вони досліджували школярів 15-річного віку, їхні спроможності до засвоєння математичних, природничих знань і щодо, якби, рівня і осмисленості ними процесу читання. Так?
Тобто це важлива є річ, та тому що читання як таке, воно дозволяє, ну, якби формувати мислення, там логічні зв'язки, асоціативні зв'язки і так далі, і так далі, і так далі. І дослідження виявило, що часова різниця в рівні читання між школярами, мова йде про 15-річний вік, тобто це ті, хто будуть через рік-два вступати до університетів, до вищих навчальних закладів, між школярами, які вчаться в сільській місцевості і міськими школярами, та в Україні складає 5 років. Тобто, умовно кажучи, щоб досягнути школяреві з села рівня школяра з міста, та от в даній точці, йому потрібно ще в такому ж стані перебувати і розвиватися, вчитися 5 років. Діти виходять через 2 роки зі школи, вступають в вищі навчальні заклади, і ми маємо величезну проблему невміння працювати з текстом, невміння заглиблюватися в текст. Якщо немає цих базових навичок, коли ми говоримо про читання, звідки візьмуться навички критичного мислення, навички відрізняння, коли поняття медіаграмотності у нас, ну, скажімо би так, про нього всі говорять, а ніхто ним не займається, та медіаосвіта, медіаграмотність. Це питання є до нереформованості і якості насамперед шкільної освіти, та до диспропорції в розвитку різних українських регіонів, до диспропорції в розвитку між містом і селом, містом великим і маленьким містечком. Та тобто ми насправді зараз маємо дуже складну ситуацію. Додайте сюди якість освіти через ковід і зараз через війну, якість дистанційного навчання. Ми маємо погану ситуацію, та і я не думаю, що ми в умовах війни можемо кардинально її змінити, але принаймні озвучування цих проблем, воно є важливим, та тому що пошук рішень так само є необхідний. Але кажу, я не бачу спроможностей зараз, ну, якби в державних інституцій прийняти ці рішення і запропонувати комплексні рішення. Частково цю функцію виконують, кажу, незалежні аналітичні центри, дослідницькі центри чи громадські організації, але їхня проблема в тому, що імплементувати напрацьовані рішення чи рекомендації їм дуже складно є, бо, ну, завжди є, ну, певні суперечності між баченням ситуації з боку громадянського суспільства і з боку органів влади, які би мали ці рішення імплементувати. Звичайно, це питання ресурсів. А тоді останнє питання, воно таке завершуюче. Чи можете ви тезово назвати основні риси українського позиціювання медійного у світі, ваша точка зору? Тобто, як це має бути в ідеальній ситуації? Яка структура, ієрархія, яка філософія українського позиціювання у світі? Це хороше питання, Станіслав. Є. Я не буду якби намагатися малювати комплексний образ України і репрезентацію того образу у світі, та але мені здається, що має бути це. Ця робота, цей напрямок має бути сфокусований на двох векторах. Та тобто українські медіа і голоси людей, яким ці медіа надають майданчики для репрезентації назовні, мають працювати на дві складові. Це має бути перша річ, це має бути, я це називаю, розрізнення. Ми далі маємо проблему та невміння західної аудиторії розрізнити, що, ну, як коли сказав Леонід Данилович Кучма, що Україна це не Росія, та і друга річ це виокремлення і донесення тієї унікальності, яка вирізняє Україну посеред різноманіття принаймні країн Європейського Союзу. Це дві важливі речі. Ця унікальність може бути різною від стійкості військових і спротиву, які ми чинимо російській агресії, та до культурного, історичного, іншого контенту, який ми можемо і маємо що репрезентувати. Та тому розрізнення та і репрезентація унікальності української, яка показує унікальність, дає суб'єктність, і унікальність надає можливість розмити нас, та те, що розмити нас, ідентичність, те, що намагалася робити російська пропаганда. Мені видається, це цілком посильне є завдання, якщо працювати системно і не розпорошуватися на дуже багатьох інших напрямках. Цього би було достатньо, і це з часом би дало, мені видається, розуміння в західній аудиторії, чому ми не Росія,
і чим ми вирізняємося, чим ми є унікальні, як країна, яка географічно і ціннісно претендує на те, аби бути в середовищі тих країн, які сформували чи формують Європейський Союз.